Это влог, детка. I said you better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. А мы начинаем сейчас наш влог. Влог нашего первого бедного концерта группы «Гитарион». With every breath, trust me, I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me, who wants to be something. I bleed with every word coming, I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous. Добрый вечер, ахтарджаны! Привет-привет всем, кто зібрався у літній вечір на цій площі! Ксюша, я трішки хвилююся, адже в якості ми дуже перший раз на цій сцені. Олександре, не секрет, що все в житті колись відбувається вперше. Важко з тобою не погодитись. Перший крок, перший клас, перша закоханість. А от на цьому зупинимося детальніше, адже закоханість буває різна. І що ти хочеш цим сказати? Ну от дивись, закоханість у дівчину, закоханість у красу природи, закоханість у музику. Отак, я навіть знаю таких людей, які обожнюють музику, які з дитинства живуть у світі звуків. В Охтирці багато молодих талантів, вуличних музикантів. А тепер представимо хлопців, які не чекають особливих умов для репетиції, які зібралися разом під дахом міського центру культури і дозвілля, і для яких музика – та ще один спосіб виразити себе, свої почуття та думки. Сьогодні для них особливий день. Перша поява на публіці. Дебют, якого вони так чекали і перед яким так хвилювалися. В репертуарі гурту авторські пісні і кавер-версії. До речі, вони виконують живу музику. Тож перший гурт, який виходить на сцену... Стій, а можна я спробую оголосити? Це ж такі симпатичні юнаки. Гадаю, в них буде ціла армія фанатів. Зустрічайте вперше на Охтирській сцені гурт «Гіперіон». Так, зараз буде виконуватися пісня, без якої не обходиться не один квартирник, не один творчий вечір і навіть дружні посиденьки. Я думаю, що всі її знають. Вона дуже душевна і вона про любов. Хоча і по-своєму вона печальна. Це, звісно, пісня «Плач Єремії» «Вона». Завтра прийдуть до кімнати, твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинка печальна, моя доля золота. Я продовжую кричати, безмежна і пуста. Oh, my God.
зеніти, від нічного вина. Я співатиму для неї, аж бронітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжемося по русифікованих містах. А вона, сидітиме сумна. Буде пити, не п'яніти, від дешевого вина. Моя дівчинка печальна, моя доля золота. Я продовжую кричати, місць безмежна і пуста. Просимо вибачення, вийшла невелика технічна неполадка, але ми будемо продовжувати далі. Словом, наступна наша пісня «Ето любов». Ну, це авторська пісня, написана, власне, мною. І, як ви здогадалися, напевно, вона дійсно про любов. Але про любов веселу, таку досить звичайну, незатійливу, але все ж таки, яка трошки рве душу і примушує людину переводити свої відчуття у пісні та творчість. Ну, починаємо. Ти так голова, разними вещами, ти путаються сни темними ночами. І день ото дня, час от часу не легче. Я наливаю чай, но надо что-то крепче. Это любовь развивает мне сердце. И вот я вновь лью зоря сквозь песни. Большая мишура, круги под глазами. Я окутан тобой, твоими духами. Я знаю твои любимые цветы, я четко изучил твои боли за черты. Эта любовь разъедает мне сердце, и вот я вновь вылью горе сквозь песни. Тишие слова шептать твоим ушам. Но мне кажется, что мы будто с разных планет, что между нами уйму световых лет. Эта любовь разъедает мне сердце, и вот я вновь вылью горе сквозь песни. Эта любовь продовжуємо тему кохання.
Ну, як же без цього? Справа в тому, що в нашому світі складно співати щось найбільш таке високе, найбільш приємне і найбільш надихаюче. Тому продовжуємо про нього. І наша наступна пісня – це «Гірка любов». Якщо ця любов була з таким відтінком смаку, то ця любов з відчуттям такої гіркоти, яка робить вас, ну, можемо сказати, по-дійсному нещасним і примушує страждати. Сон був забраний тобою, як скло. Порізана душа, Самсон. І той був пав від болю чужа, але рідніша й нема. І в серці знов вирує кров. До болю гірка любов. Ми заспіваємо також пісню про любов, як це не дивно. Але ця пісня, вона буде стосуватися таких моментів. Так, у нас трошки є деякі проблеми.
але ми їх намагаємося виправити. Ну і я поки вас забалакую. Тож слухайте, іноді ми брешемо самі собі для того, аби почувати себе щасливими. І найчастіше це буває саме тоді, коли ми закохані і відчуваємо себе поглинутими цим відчуттям. І от, власне, про такий стан, про таке відчуття ми зараз і заспіваємо. Пісня «Хвилі любові». Почуттів, я сам себе згубив, і в ті безсонні ночі твої блискучі очі, я сам себе зловив, тоді ще уявив, що ми одні у світі, ми щиро оповиті, хвилями любові, оповиті ми, пороки нервові, нам не до зими, ти віриш у світ, ти не забувай, тільки ти будуєш особистий рай. Будуть без роботи, турботи, будуть без роботи, щаслива я заря, ще ти не зря, ці відверті мрії, сповнені надії, хвилями любові, оповиті ми, морозки вербові, нам не до зими, віддають ті сні, ти не забувай, тільки не будуєш особистий рай. А може моя грудь, я не хочу виставати, що цьому не бувати. До віку не буває, усе коли стихає, а я тобі прошу, і знов тобі скажу. Хвилями любові, оповиті ми, паразки вербові, нам не до зими. Віддаючи світ, ти не забувай, тільки ти будуєш особистий рай. Хвилями любові, оповиті ми, морозки вербові, нам не до зими. Віддаючи світ, ти не забувай, тільки ти будуєш особистий рай. Так, у нас на даний момент пісня іменна. Справа в тому, що наша група називається «Гіперіон», і я написав пісню, яка також так називається, тому вона іменна. Власне, «Гіперіон» — це, ну, є такий супутник, який так називається, і так називається один із перших титанів міфології грецької. Ну, і ми написали пісню про те, що іноді наш світ, який нас оточує, він не схожий на нашу землю. Нам здається, ніби ми опинилися в зовсім іншому місці, яке чуже для нас. І зовсім не нагадує те, що ми звикли і хочемо бачити. Швидше те, що ми хочемо бачити. І от, власне, про це наша пісня. Thank you.
сердце. Потускнели глаза. Потускнели глаза. Люди стали больны. Стали больны. Этому нет конца. Нет конца. Стала красная трава. Красная трава. Стала грустной молва. Грустная молва. Все предельно глухи. Предельно глухи. Но я кричу слова. Империон, империон, как далек от света он. Империон, империон, для него ясна лишь сон. We'll be right back.
ми вирішили досить цікавою піснею українського виконавця, який дуже відомий та дуже шанований серед наших співвітчизників, це Кузьма Скрябін. Щоправда, ми виконуємо пісню у версії Олександра Пономарьова. Це пісня «Сам собі країна». Я думаю, додатковий раз її презентувати не потрібно, багато хто її чув, багато хто її знає та любить. Ми постараємося виконати якомога краще. Ну, давайте спробуємо! Американський прапор на твоїй майці, канадське кленове листя. У твоїх очах тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не мінди бути ним, не спитайся, це твоя земля. Не спитайся, то Україна, доби там єдина нема. Стайся батька нормальним сином, не спитайся, то твоя земля. Не спитайся, то Україна, доби там єдина нема. Стайся батька нормальним. І знову тупи струйові німецькі шути. Твоє вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу дома на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не вмити бути ним, не спитайся, то твоя земля. Не спитайся, то Україна, добре там єдина нема. Стань для батька нормальним сином, не спитайся, за твоя земля. Не спитайся, то Україна, добре там єдина нема. Стань для батька нормальним. Це твоя земля, не спитайся, то Україна, добре там єдина нема. Стань для батька нормальним сином, не спитайся, то твоя земля. Не спитайся, то Україна, добре там єдина нема. Стань для батька нормальним. Не спитайся, то твоя земля, не спитайся, то Україна, добре там єдина нема. Стань для батька нормальним сином. Не спитайся, то твоя земля. Не спитайся, то Україна. На Британії єдина нема. Стань для батька нормальним. Ну ж, друзі, давайте любити Україну. Дякую вам. Перед вами виступала група Гіперіон. Сподіваюся, що ми змогли доставити вам задоволення. Я хочу представити наших артистів, учасників гурту «Гіперіон». Богдан Скапа, гітара. Далі автор текстів. Володимир Білянков, вокал. Ігор Токарєв, бас-гітара. Олександр Гордієнко, барабанщик і керівник гурту. Давайте побажаємо молодим артистам справжнього зліту, нових пісень, веселої і приємної публіки. А всі, хто бажає приєднатися до складу молодіжних гуртів, хто хоче грати і співати разом з нами, запрошуємо до міського центру культури і дозвілля. Ми раді новим талантам, майбутнім зіркам ахтирської естради. Адже традиції ахтирських вокально-інструментальних ансамблів, таких як «Глорія», «Лазурна роса», гуртів «Відродження», «Торнадо» повинні продовжуватися. Погодьтеся, у нас гарні хлопці, до того ж талановиті.